Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програми «Щоденник здоров'я». Гість нашої програми сьогодні – Ірина Добржанська, лікар-отоларинголог медичного центру «Діамат». І говоримо ми з нею сьогодні про різновиди захворювань лімфоїдного глоткового кільця у дітей та сучасні методи лікування. Вітаю вас. Добрий день. Радий вітати вас в нашій студії. Будемо сьогодні говорити про захворювання, як вони є і сезонні, збільшується кількість і не тільки. Тож, перше питання в мене до вас. Що таке аденоїди? Я думаю, поширене захворювання і причини їх виникнення у дітей взагалі. Так, це дійсно дуже поширене захворювання серед діток. І в народі говорять «поліпи в носі». Тобто, коли ми говоримо про аденоїди, це не поліпи в носі, але люди кажуть «поліпи в носі». Аденоїди – це гіпертрофія або збільшення глоткового мигдалика, який є тільки у діток до певного віку і веде себе як імунний орган, як захисний орган. Тому він необхідний їм в певному віці – до 70 років. Угу. Чим небезпечні вони? Чи є взагалі якась загроза для життя? Можливо, якось сказується на інших органах дитини? Взагалі, то, що є всі мигдалики, їх є декілька. У дорослих є 5 мигдаликів, 2 глоткових, 2 трубних мигдаликах в області слухових труб і 1 язиковий. І є ще лімфоїдна тканина з боку глотки. У діток є ще один мигдалик, який ми називаємо глотковий мигдалик. Цей мигдалик для діток є тому, що він виконує захисну роль в певному віці дітей – до 70 років. В 7-10 років цей мигдалик нівелюється, тобто її ролі нема. Тому діти часто хворіють, особливо з 3 до 5 років, і цей мигдалик завжди збільшується. Тобто він реагує на бактерії, віруси, простуду, на алергію, і тому він збільшується. Тобто збільшення цього мигдалика – це і є аденоїди. Але коли це збільшення є довготривалим, тоді ми говоримо вже про те, що аденоїди приносять якусь шкоду дитині. Угу. Наскільки це взагалі поширене явище зараз? Ну, аденотомія, оперативне втручання з приводу аденоїдів – це сама часта операція в дитячому віці, яка проводиться сьогодні. Аденоїди можуть привести збільшення цього мигдалика на протязі довготривалого часу, може привести до певної симптоматики у дітей. Ну, самі перші симптоми, які помічають батьки – це храп вночі, утруднене носове дихання, дитина дихає ротом. Можуть бути отити часті, рецидивуючі отити, зниження слуху. У деяких діток буває енурез вночі, що вони мочаться під себе. Да? Дітям не вистачає кисню, тому що вони постійно дихають ротом. Такі дітки дуже збуджені можуть бути, тому що дихають ротом, часті захворювання глотки, розвиваються гайморити, фарингіти, кашель постійний. Такі дітки постійно хворіють. Угу. А чи мають ці симптоми, які ви перерахували, насторожити батьків, дати зрозуміти, що щось не так, що потрібно йти до лікаря, і до якого лікаря, власне кажучи, потрібно звертатися? Ну, в першу чергу, батьків має насторожити так зване апноє – це зупинка дихання у сні. Тобто, коли дитинка сильно хропить, спить з відкритим ротом, і батьки починають, що помічають, що на декілька секунд відбувається зупинка дихання. Тобто, апноя, зупинка дихання, виражений храп вночі – це є першим, на що мають звернути увагу батьки. Потім батьки звертають увагу на те, що дитина дуже часто хворіє. Пішла в садочок тиждень-два, і знову нежить, знову кашель, знову не дихає ніс. І на третє, на що мають звернути батьки, коли дитина починає перепитувати батьків, і коли з'являються прояви середніх отитів. Часто батьки думають, що дитина перепитує, тому що вона з ними грається. На жаль, це не так. Дитина перепитує тому, що ця аденоїдна тканина як заважає носовому диханню, так заважає і функції слухових труб. І відбувається зниження слуху у дітей. Це зниження слуху є непомітним, тому що вуха не болять. Дитина не може пояснити в певному віці, що вухо закладене, що вона не дочуває, і це може бути проявлятися в такому перепитуванні батьків. Чи часто батьки аденоїди, так би мовити, списують на якісь інші захворювання? Можливо, це послаблення імунітету і так далі?
Ну, справа в тому, що сьогодні дуже багато літератури в інтернеті, дуже багато батьки читають, батьки дуже начитані. І дійсно ця тканина глоткового мигдалика, вона є лімфоїдною, і вона дійсно є необхідною. І тому батьки дуже часто вважають, що не потрібно нічого з цим робити, в певному віці це пройде, і якби не завжди звертаються цим, чекають. Такий момент вичікування в них є, тому що воно саме пройде. Дійсно, дійсно, в певному віці цей мигдалик зменшиться і його взагалі не буде, але якщо виникають певна симптоматика, про яку ми говорили, потрібно обов'язково звернутися до отоларинголога. От ви сказали, що батьки дуже начитані і так далі. Інтернет і самі ставлять діагнози, наскільки це є поширеним взагалі явищем і наскільки воно є правильним? Ну, те, що батьки читають і те, що батьки багато знають, це добре. Але ви ж розумієте, що неможливо постригти по телефону, так само неможливо лікуватися в інтернеті. Спеціаліст обов'язково має оглянути дитину, кожна дитина є особлива. І симптоматика утрудненого носового дихання, вона притаманна не тільки для аденоїдів, і для іншої патології. Тому просто почитати і лікувати дитину, це, звичайно, абсолютно є неправильним. А якими взагалі от можуть бути ускладнення при нелікуванні? Ви казали, втрата слуху, що ще втрата слуху, часті отити, оскільки дитина не дихає носом, а дихання носом для дитини це є надзвичайно важливим. Потім може розвиватися готичне піднебіння, неправильний розвиток щелепи. Дітки часто хворіють, у них часті риносинусити, гайморити. Цих дітей можна просто впізнати, як тільки вони заходять. Вони постійно з відкритим ротом, у них певний вигляд обличчя. Вони постійно шмаркають. Тобто ці діти, вони типові навіть на вигляд. Є такий званий тип, аденоїдний тип лиця. Тобто деколи буває, заходить дитина на прийом, і я вже знаю, який є діагноз у дитини. То видно зразу в неї? Це відразу видно. А розкажіть, будь ласка, ще про сучасні методи діагностики. Наскільки я розумію, в медичному центрі Діамат проводять і діагностику, і лікування. Скажіть про це, звичайно. Справа в тому, що колись ми аденоїди дивилися з таким спеціальним дзеркальцем, було пальцеве обстеження, тобто ми пальцем обстежували, є аденоїди чи нема. На сьогоднішній день є ендоскопічна апаратура, є жорсткі ендоскопи, є м'які ендоскопи, і це дуже швидко можна виявити, є аденоїди чи нема, яка ступінь аденоїдів, чи прикривають вони слухові труби, чи не прикривають, чи потрібно цій дитині оперативне втручання, чи ні. Щодо ступеня, ви кажете, от, а як взагалі от воно збільшується? От, взагалі, література пише, що є три ступені збільшення глоткового мигдалика. Але справа не в ступенях і не в збільшенні. Справа в тому, які ускладнення є. Навіть при першій степені, якщо ці аденоїди розростаються в бік слухової труби, і у дитини розвиваються сирозні отити, гострі середні отити, зниження слуху, це буде показом до оперативного втручання. Буває, що в дитини друга-третя степінь, якщо воно не впливає ні на слух, ні на дихання, і дитина спить з закритим ротом, і не розвивається вся симптоматика, яку ми розказали, тут можна вичікувати і лікувати цю дитину. Щодо оперативного втручання, то як воно проводиться, от, можливо, також якось вдосконалюється з роками? Звичайно, звичайно. Оскільки є ендоскопічне обстеження до оперативного втручання, так само сьогодні на сучасному етапі найкраще оперувати дітей під ендоскопічним контролем. Коли лікар абсолютно бачить все, що він видаляє, звідки він видаляє, і він тоді ретельно повністю видаляє аденоїдну тканину і, скоріше всього, що рецидиву не буде. І після оперативного втручання через 2-3 місяці йде повторний ендоскопічний контроль, є аденоїди чи нема. Оперативне втручання на якому етапі взагалі воно потрібне? Оперативне втручання, звичайно, потрібне після консервативного медикаментозного лікування. Завжди. Люба дитинка, яка приходить із збільшенням глоткового мигдалика, потрібно починати консервативне лікування. Якщо через 2-3 місяці консервативного лікування ендоскопічно покращення нема, є зниження слуху, є періодичні отити, дитина продовжує спати з відкритим ротом, є вночі апноє,
потрібно оперувати. Щодо операції, чи є якісь вікові обмеження, рекомендації, можливо, коли це можна робити, не можна, які, якщо є протипоказання? Оперативне втручання проводиться в будь-якому віці. І в 2 роки, і в 14 років, тоді, коли є певні абсолютні до цього покази. А у яких випадках ви радите батькам погоджуватися на видалення у дитини, а коли рекомендуєте все ж таки почекати? Ну, ще раз повторюсь, завжди треба починати з лікування. Потрібно вияснити причину збільшення глоткового медалика, тому що на сьогоднішній день алергічна причина так само існує. І спочатку треба справитися з алергією, виявити її, тому що на алергічному фоні ця тканина завжди буде збільшеною. Щодо консультації, мене цікавить, от знаємо офтальмолога, я там двічі на рік потрібно прийти. Чи є таке в отоларинголога рекомендовані от візити? Ну, звичайно, бажано отоларинголога профілактично хоча б один раз в році прийти і показатися, якщо навіть нічого не турбує. Ну, у дітей це буде частіше, тому що дітки частіше хворіють. Ми маємо саме відеосюжет, як проводиться оперативне втручання в медичному центрі «Діама». Тож, давайте подивимося, після чого повернемося до розмови в нашу студію. Великий чемодан, і там намальований Мікі Маус. А що в ньому всередині? Всякі косметики. А на що тобі косметик, Кір? Люблю краситись. А чого? Бо ти хто? Хто ти? Принцеса. Важко повірити, але буквально півгодини тому ось ця маленька принцеса була на операційному столі, Кірі видаляли аденоїди. Сьогодні зранку ми приїхали, зараз ми вже, напевно, будемо вдома. Через пару годин. Професійний рівень тих лікарів, до кого я зверталася, дуже сильно мене вразив і порадував. Оперували дівчинку лікарі медичного центру «Діамет». Цього дня позбулись проблем отоларингітичного характеру ще 6 маленьких пацієнтів, окрім Кіри та 3 дорослих. Дітки з різною патологією, в основному це аденоїди, збільшення глоткового мигдалика, збільшення піднебінних мигдаликів. І є дітки з порушеним носовим диханням і з викривленою носовою перетиною. Медики розповідають, такі клінічні покази доволі розповсюджені, особливо серед дітей. Операції прості, зазвичай проходять швидко та без ускладнень. І нерідко є необхідними, адже такі недуги, як аденоїди, спричиняють зниження імунітету дитини, часті ангіни та отити. Діти переносять ці операції дуже добре. Це безпечна процедура. Ризик від цих операцій мінімальний. Ще хочу розказати, що клініка «Діамет» має в плані розширити спектр оперативних втручань. До прикладу, операції вуха при порушеннях слуху, також пластику вух. В процесі закупка техніка для операції гортані, також операції від храпу. Оперували цього дня двоє отоларингологів, лікарі Закарпаття та Словацького Пряшинського краю. Миколи останнім ліг на операційний стіл, йому виправляють носову перегородку. Все добре, настрій хороший, бадрий. Персонал дуже добрий, все хорошо. Хлопець каже, медикам «Діамету» довіряє, тому нічого не боїться. Варто додати, завдяки професійним діям лікарів, наявності сучасного обладнання, всіх пацієнтів прооперували швидко та без ускладнень. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Побачили, яка проводиться саме операція в медичному центрі «Діамет». Скажіть, будь ласка, скільки їх от взагалі в середньому в день проводиться? Чи є якісь ризики, серйозні, несерйозні? Ну, приблизно в місяць ми проводимо від 6 до 10 таких оперативних втручань. Це я говорю про аденоїди. Ризик оперативного втручання є любого, яке би воно не було. Це маленьке оперативне втручання, воно проводиться досить часто. Ризик, можливий, в кровотечі може бути, але вона зупиняється, тому що в нас є сучасна апаратура для зупинки кровотечі. Ну і в післяопераційному періоді, через 2-3 години, ці діти вже є абсолютно активними і дихають носом. Давайте з вами ще поговоримо про піднебінні мигдалики, що з ними можуть бути, які поширені проблеми. Так само, як гіпертрофія єглоткового мигдалика, що називається аденоїди, так само відбувається гіпертрофія піднебінних мигдаликів, особливо у дітей. Чому? Тому що, ще раз повертаюся до того, що у дітей в певному віці ці органи виконують дуже велику захисну бар'єрну роль. І тому при потраплянні бактерій, вірусів, певної інфекції, переохолодження, алергічних процесів, вони збільшуються. Тобто вони реагують на це таким чином. Виробляється певна кількість лімфоцитів, макрофагів і відбувається бар'єрна захисна роль. Тому, коли
кажуть, такі великі у вас мигдалики, це дуже добре, що вони великі, вони працюють, вони реагують. Але коли вже ця гіпертрофія є занадто великою, тоді ці мигдалики заважають так само дітям дихати вночі, ковтати, говорити. Діти мають такий специфічний гнусавий голос. Їм важко говорити. Вони не завжди хочуть їсти, тому що їм важко ковтати. І коли ці дітки лягають, і якщо в них є ще аденоїди, завалюються ці мигдалики, тут у цих дітей надзвичайно утруднене дихання вночі і буває апноя. Тому гіпертрофія піднебінних мигдаликів так само при певних абсолютних показах, коли вони дійсно заважають, потрібно оперувати. На сьогоднішній день в медичному центрі «Діамет» ми не видаляємо частину цих мигдаликів, як відбувається в інших клініках, або ще є така методика видалення частини мигдалика. Сьогодні ми використовуємо так званий радіохвильовий метод. У нас є радіохвильовий апарат фірми «Олімпус». І використання радіохвильового методу веде до того, що ці піднебінні мигдалики абсолютно не пошкоджуються. Відбувається обробка цих абляція, обробка радіохвильовим методом всередині мигдалика, і він зменшується так, от, щоб всі зрозуміли, зсередини, тобто уходить певна кількість рідини, і мигдалик зменшується зсередини. Не відбувається кровотечі, не пошкоджується слизова, мигдалик зовні залишається таким самим, як він є, тільки зменшується сам у розмірі. Це отака сучасна методика радіохвильової терапії піднебінних мигдаликів. Якщо говорити, наприклад, про гострі тонзиліти, що так само відбувається у дітей, це вже є гостре бактерійне запалення мигдаликів. Вони так само можуть збільшуватися, покриваються білим нальотом, у дитини є висока температура, загальний стан дуже поганий у дитини, то це вже тоді зовсім трошки інше. Це вже лікується бактерійними препаратами. І отут треба слідкувати на кількість тонзилітів у році. Чи не відбувається зміни в інших органах, серце, нирки, ревматоїдні органи. От. Тому треба звертати увагу на кількість тонзилітів. Якщо це кількість від 5 до 7 разів у рік, якщо це відбувається на протязі 3 років підряд, якщо стан дитини важкий, є висока температура, і є показники зміни в крові, то тоді, звичайно, потрібно на це звернути увагу. Назофарингет також, я думаю, поширене явище. Розкажіть про нього і його причина. Так, оскільки це глотковий мигдалик є тільки у дітей, діти дуже часто хворіють, особливо з 3 до 5 років, то назофарингіт – це практично є аденоїдіт, це є запалення глоткового мигдалика. Тобто, коли він запалюється. Так само, як запалюються мигдалики піднебінні, збільшуються, запалюються, покриваються нальотом, так само збільшується і запалюється глотковий мигдалик. І от часто аденоїдіт плутають з аденоїдами. Аденоїдіт – це є запальне явище, воно лікується і його потрібно лікувати. І вже після декільких випадків аденоїдітів, коли ці діти дуже часто мають аденоїдіти, можливо виникнення аденоїдів. Тобто вже таке збільшення, яке не проходить. От. Буває гострий назофарингіт. І буває хронічний назофарингіт. Гострий назофарингіт, він частіше вірусного походження, може бути бактерійного. Ну, а хронічний – це коли ці назофарингіти відбуваються дуже часто. Деколи каже мама, пішов тиждень в садочок, прийшов знову те саме. Пішов тиждень в садочок, знову те саме. От тут треба звертати увагу, обов'язково проводити курс консервативної терапії, дивитися ендоскопічну дитину, виясняти алергічну природу, якщо можливо, найчастіше починати з вияснення алергічної природи у цієї дитини. Про лікування. Чи подібне воно до попередніх методів, які ми говорили про аденоїдах? Ну, при аденоїдах, коли ми говорили вже оперативне втручання, то це і оперативне втручання. Якщо ми лікуємо аденоїди консервативно, то при назофарингітах гострих ми додаємо протизапальну терапію, протибактерійну терапію, фіз-процедури додаємо. Профілактика, чи існує взагалі якась? Ну, звичайно. Звичайно, профілактика існує в тому, що потрібно чим швидше
мамі навчити дитину висякати ніс. Це є досить така велика проблема для мам, тому що вони відсмоктують відсмоктувачем, фукають різні аквамаріси, х'юмери. І думають, на морській воді, от наскільки це правильно, да, тому що сам, це правильно, кажучи, тому що з морською водою воно швидше і краще очищається. Але потрібно мамі чим швидше навчити дитину сікати правильно ніс. Як тільки дитина навчиться правильно сікати ніс, все, що там є, вона видуває, і тоді оця аденоїдна тканина, вона не кисне з цими виділеннями, які постійно є у носі. Якщо дитина навчилася видувати добре ніс, дихає носом, у неї немає ротового дихання. Тому що, от щоб зрозуміли батьки, ми дихаємо носом, от ви дихаєте носом, де знаходиться ваш язик? На твердому піднебінні, угу, правда? Коли ми відкриємо рот, відкрийте рот. Де знаходиться ваш язик? Посередині. Внизу, правда? Внизу. Так от та дитина, яка довготривалий час дихає таким чином, язик знаходиться внизу, мімічні м'язи давлять на нижню щелепу, і в неї готичне піднебіння стає таким, от, не таким, а таким, да? Неправильно розвиваються зуби, неправильно розвивається щелепа, неправильно розвивається прикус. І якщо це буде довго тривало, то навіть коли ми видаляємо аденоїди, не завжди можемо виправити цей прикус. От що можете ще сказати про поширення захворювання, які стосуються саме вашої спеціалізації, отоларинголог, можливо, сезонні, зараз зима на дворі, чим найчастіше хворіють діти? Надзвичайно поширені сьогодні захворювання, це ринофарингіти, запалення, синусити, риносинусити, аденоїдити або назофарингіти, гострі тонзиліти. Тобто сьогодні наш сезон, сезон отоларингологів, тому що всі діти не дихають носом, у них є нежить, болить горло, вони кашляють. Тобто це сезон наших захворювань. Чи обов'язково показувати дитину, коли там от навіть якісь мінімальні прояви прийшла в садочку або школа, як ви кажете, там нежить, горло болить і так далі? Чи можна от самому, ми знаємо всі стандартні набори препаратів, або в аптеці часто консультуються, чи обов'язково лікарю показувати дитину? Знаєте, є такий вислів, що лікований нежить проходить через 7 днів, а не лікований через тиждень. Тобто любий нежить, він має свої стадії, і це приблизно 5-7 днів. І, звичайно, такий нежить потрібно лікувати в домашніх умовах, зігріваючі процедури, певні краплі, вітамінотерапія. Тобто це може бути вдома. Але якщо цей нежить уже більше 10 днів, якщо дитина продовжує дихати більше, не дихати носом, більше 2 тижнів, є виділення, виділення певного кольору, тоді, звичайно, потрібно звернутися до отоларинголога. Які ще рекомендації на прийдешній сезон, на цей сезон можете дати нашим глядачам? Закалювати дітей, розвивати їх фізично, прогулянки. Тобто для того, щоб дитина була здорова, вона має бути фізично здоровою. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що вона стала корисною для наших глядачів. Я нагадаю, хто був у нас сьогодні в гостях. Це Ірина Добржанська, лікар-отоларинголог медичного центру «Діамат». І говорили ми з нею сьогодні про різновиди захворювань лімфоїдного глоткового кільця у дітей та сучасні методи лікування. Прощаюся з гостею, але не прощаюся із вами. Буквально знову зустрінемось з вами.